Промислові зони, великий машинопотік, пилові бурі та пожежі – ці та інші явища псують екологію, згубно впливають на атмосферу і найбільшої шкоди завдають організму людини. Не виняток і Рівне. Вже не перший рік містяни скаржаться на сморід у деяких районах обласного центру та забруднене повітря. Втім, українські науковці знайшли шлях до розв'язання цієї проблеми. Сьогодні у залі засідань міськвиконкому презентували новітні системи спостереження за якістю повітря. Буквально ось кілька днів тому знову почало підніматись питання забрудненого повітря на мікрорайоні Північний. І я сподіваюся, в тому числі з представниками даного сервісу, ми зможемо також відслідкувати і джерело забруднення, і зробити певні висновки, і усунути ці неприємні запахи, які можуть бути, а також покращувати екологічність, чистоту того, чим ми дихаємо. Розробка пристрою належить IT-компанії ЛУН та факультету радіофізики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нині ці системи вже встановлені у 5 точках різних районів міста. Кураторка проєкту Анна Денисенко розповідає, дані про показники передаються у реальному часі. Вони доступні на сайті та у мобільному застосунку, а у разі фіксації перевищених результатів варто звернутися у відповідні органи. Станції передаються місту безкоштовно, на додачу з безоплатним обслуговуванням. Ми вимірюємо такі надивні часточки, які не видно неозброєним оком, PM1, PM2,5, PM10, але вони через оцей свій надивний розмір дуже погано впливають на стан повітря, і Всесвітня організація охорони здоров'я саме ним приділяє особливу увагу, тому що вони і в легені, і в кров можуть потрапляти. От одна зі станцій працює близько місяця, і ось по цій станції ми бачимо, що останній місяць показники були добрі в цілому. Пристрій встановлюють за вікном, переважно у помешканнях жителів міста. Комунікацію з користувачем стабільно підтримують, зокрема і тоді, коли показники негативно змінюються. Для функціонування апарату необхідно всього – електрозабезпечення та підключення до мережі Wi-Fi. У нас головний вимір – це саме індекс якості повітря, він називається AQA. Безпосередньо це число ми виводимо на карту. Від 0 до 50 рахується там дуже чисте повітря, від 50 до 100 менш чисте, але є достатньо помірним. І чим вище це число, тим гірша якість повітря. Переглянути показники якості повітря цієї миті і простежити тенденції впродовж минулих днів або тижнів можна на сайті ЛУН «Місто Ейр». Команда планує розширити мережу в місті до 10 точок та приймає заявки від небайдужих містян на встановлення такої станції у себе за вікном. Що ж стосується повітря у Рівному, впродовж останнього місяця воно було на позначці «Повітря чисте». Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.